Протягом церковного року на честь Івана Хрестителя святкуються аж 6 дат. Серед них праздник зачаття, Різдва, усікновення голови, перше і друге знайдення голови, третє знайдення голови і собор Івана Хрестителя після Богоявлення. Різдво святого Івана Хрестителя – найбільше з усіх свят на його честь. Сьогодні нам потрібно Івана Хрестителя, щоб він ішов по Україні і казав: «Покайтеся! Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, бо за мною йде той, який буде вас хрестити Духом Святим». Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. Проповіді на цей праздник знаходимо у святих Івана Златоустого, Амбросія і Августина. Сьогоднішнє свято для мене і велике духовне свято, і особисте свято, бо батько мій був Іван, він був священником, і тому, звичайно, що я сьогодні сумую, що його вже немає разом з нами, але разом з тим радію, що люди пам'ятають про Івана Предтечу і приходять в храм, і моляться, прославляють його. Для мене Іван Хреститель – це символ чистоти, символ покаяння. І дійсно обтяжені суєтними думками, життєвими проблемами, ми часто свою душу заселяємо якусь тяжкість. І в цей день я звертаюся до нього, щоб він очистив нас від всіх життєвих сует, запалив світло віри, добра в наші душі, звільнив нашу рідну Україну від злих помислів, злих дій. І щоб тут дійсно ми всі перебували в такій світлі, в вірі, в надії, яку він нас вчив. Покайтеся, бо прийде Царство Небесне. Сьогодні він має і проповідує, і проповідує в Україні через різних священників, через ті події, які в нас сьогодні є, бо закликає людей до змін. Закликає людей до віри, закликає людей до наслідування Ісуса Христа. Народ не до кінця, розуміючи релігійну суть свята та зважаючи на поєднання язичницьких та християнських елементів в українській культурі, почав називати День Івана Хрестителя Днем Івана Травника, Івана Чаклуна. Згодом до цієї назви додали ще слово «купала» на честь язичницького бога, якого шанували в ці дні. Проте не варто помилково називати свято Різдва Івана Хрестителя святом Івана Купала. Краще в ці дні просити святого Івана, щоб надавав сили та мудрості бути прикладом християнського служіння, яким колись він був.